Цю рогату красуню звуть Зірка. Крім неї, родина Терлецьких має ще двох. А також у них на господарці птиця, пасіка, городи. Глава сімейства пан Володимир зізнається, саме біля худоби мусять добре находитися. Тяжко справлятися, бо треба так і свята, і вихідні покосити, сіна позавозити, сіна поскладати. Зимою так само, те, що складаємо, що заготовлюємо, те мусимо все давати і мусимо вигортати, виносити. То така праця кожен день. Молоко для багатодітної сім'ї Терлецьких – додатковий заробіток, нехай і невеликий. 2-3 відра отак, ну, за раз, маю в виду, вітрох. Якщо здавати сюди, в село, що хто збирає, то дуже то невигідно взагалі, бо то літр 4 гривні коштує. Ну, якщо завести на базар, ну, бутилка 15-20 гривень. Спочатку липня в Україні мали перестати приймати таке молоко від населення, оскільки воно другого гатунку, а це суперечить нормам Євросоюзу. Мінерополітики дозволили приймати другий гатунок, десь один із варіантів на технічні потреби переробляти це молоко. Ну, але я думаю, що на сьогоднішній день ми ще не готові другий гатунок на технічні потреби, тому що обмеженість в сировині. Звичайно, що відкинути зараз третину сільського молока, який поступає на переробні підприємства, це не можна. Це доходи людей і тому подобне. Відтак в уряді працюють над шляхами покращення якості молока від селян. Один з методів перейти з другого гатунку сировини на перший, каже Володимир Стахів, придбати спеціальний доїльний апарат. Його вартість компенсують з обласного бюджету. Відшкодовуємо 5 тисяч гривень за придбаний доїльний апарат. Було обмежені в тому році коштів. Ми в цьому році внесли зміни в програму, що відшкодовуємо придбаний доїльний апарат в поточному і за попередній рік. Тобто, хто придбав доїльний апарат в 2017 році, в кого є 3 і більше корови, ми готові відшкодувати. Варто зауважити, українці можуть спокійно здавати підприємствам молоко другого сорту ще 2 роки. З 31 січня 2020 по 1 2022 року мінагрополітики встановлять перехідний період, протягом якого набіл від селян прийматимуть винятково для технічних цілей.